внесення змін до деяких законів України щодо державної підтримки учасників бойових дій та їхніх дітей, дітей, один із батьків яких загинув у районі проведення антитерористичної операції, бойових дій чи збройних конфліктів, або під час масових акцій громадянського протесту, дітей, зареєстрованих як внутрішньо переміщені особи для здобуття професійно-технічної та вищої освіти щодо надання державних пільг та гарантій окремим категоріям громадян. Я хочу сказати, що це дуже важливий проєкт постанови, який ми досить довго узгоджували, але він нарешті врегульовує всю державну підтримку для цих вразливих категорій, яка пов'язана з безоплатним навчанням, яка пов'язана з безкоштовним проживанням в гуртожитках, яка пов'язана з надання їм безкоштовних комплектів підручників, і тому це надзвичайно важлива своєчасна постанова.